Видно. Так, видно мій екран. Ваш екран видно, тільки на ньому видно. Багато зайвого. Оту от панель приберіть з боку. О. От так. Так, значить. Ну, я почну з операторної теорії поля. Так, значить, взагалі, коли вся ця наука починалась, то думали, що теорію поля можна там сформулювати в термінах багаточастинкових станів, що у нас є якийсь визначений вакуум, над ним частинкові стани, і теорію поля можна сформулювати в термінах операторів у якомусь просторі Гільберта. Насправді, виявляється, що воно не так все просто. Ну, якщо цей простір Гільберта і можна якось, якщо і можна якось вкласти в простір Гільберта, то цей простір Гільберта має бути дуже великий, мабуть, що не сепарабельний. Ну, як тут буде трохи, мабуть, видно. Значить, тому те, з чого починають в більш сучасних таких викладах, це з того, що у нас є отакі операторозначні узагальнені функції, в тому сенсі, що у нас отакі інтеграли дають оператори, добре визначені оператори на якомусь просторі. На якому просторі не дуже добре зрозуміло, і це не так важливо, як алгебра цих операторів. От. Значить, стандартним чином у нас гейзенбергівська картинка, еволюція операторів задається гамільтоніаном. Ось у нас, ну, можна проінтегрувати, та, таку впорядковану, взяти впорядковану експоненту від цього гамільтоніана і побудувати оператор еволюції. І граничні, значить, таке граничне значення оператора еволюції від мінус до плюс нескінченності, якщо спрямувати оці часові точки до нескінченності, це S-матриця. Значить, і от коли ця наука починалась в 50-60 роки, вважалось, в принципі, що вся інформація, яка нам потрібна, вона міститься в S-матриці, тому треба будувати аксіоматичну теорію S-матриці. Зокрема, ну, спроби аксіоматизувати теорію поля, вони пов'язані з тим, щоб от аксіоматизувати цей формалізм S-матриці. Так, але якщо у нас нема, значить, S-матриці, то тут більш таке загальне означення, що всі спостереження, вони більш-менш отримуються із якихось таких от об'єктів. Тобто, що ми можемо перемножити ці поля, брати добутки від цих полів, ну, оскільки ці поля є операторозначними узагальненими функціями, то з добутками там проблема. Вони там тонкощі за зазначенням цих добутків, і власне на ці тонкощі спирається теорія R-операції Боголюбова Парасюка. Ну, але це, мабуть, що тема для якогось із подальших семінарів, скоріше. В цьому семінарі я торкатись цього глибоко не буду. Значить, вважаємо, що ми якимось чином означили цей добуток. Тоді і в тому сенсі, що ми означили цей добуток як узагальнену функцію, знову ж таки, що ми можемо брати якісь такі інтеграли. І всі спостереження виражаються через корелятори. Значить, ну, як приклад, теорія фі в четвертому. У нас тут є скалярне поле з таким гамільтоніаном. Нехай це буде не хіксівський гамільтоніан, а хіксівський гамільтоніан був би, якби тут був інший знак, а тут така не дуже цікава теорія фі в четвертому, який-небудь там скалярний мезон. Значить, от тут ми таким чином вводимо поля. Ну, тут видно, що поля відповідають якби нормальним модам лінеаризованої теорії поля. Тобто, якщо ми відкинемо цей член із взаємодією, тобто частинки, тут ми вводимо частинкові стани. І бачимо, що частинкові стани пов'язані з
нормальними модулями, якщо ми відкинемо взаємодію. Значить, тут теж тонкі моменти, що у нас насправді, якщо глибше питання, то виявиться, що взаємодією і простір гісійної теорії поля, вони різні. І вони так просто один з одним не пов'язані. Ну, або вони мають бути вкладені в якийсь несепарабельний гільбертів простір. Це там результат на цю тему, це теорема Хага, такий класичний результат, значить, який зазвичай інтерпретують так, що у нас немає представлення взаємодії, ніби, ну, але насправді він значить, що ми просто не можемо вкласти теорію поля в сепарабельний гільбертів простір. Ну і да, от яким чином отримуються спостереження, яким чином отримуються всі результати, редукція Лемана-Семантчика чи Семантика, не знаю, як його правильно, по-різному в різних транслітераціях на його перекладають, Лемана-Семантчика-Циммермана, редукція, що от із кореляторів ми можемо отримати S-матрицю, причому тут не рівність, а така асимптотична рівність, тобто член у правій частині – це максимально розбіжний член при наближенні всіх імпульсів отут до своїх критичних значень, коли там є полюс. От. Ну, а S-матриця ніби описує нам такі класичні експерименти цієї теорії поля, коли ми якийсь вхідний набір частинок, він якось про взаємодіяв, ми маємо вихідний набір частинок, який ми поміряли. От. Це приклад того, як влаштована така от традиційна операторна теорія поля. Значить, ну, для того, щоб обчислювати ці корелятори, можна ввести, значить, ось такий твірний функціонал. Да, тут робиться припущення про наш простір. Припускаємо, що цей простір допускає фі-представлення. Тобто у нас ось такі от стани, в яких поле, стани, які задаються значеннями оператора поля, та, тобто це ніби власні стани оператора поля в якийсь момент часу. Тобто у нас задані значення поля на якійсь гіперплощині Т дорівнює константа, простороподібній. От. Якщо ми можемо ввести таке фі-представлення, то тоді ми можемо написати генеруючий функціонал в такому вигляді. Т – це Т-впорядкований добуток. Ну, знову ж таки, Т-експонента. У нас важливий порядок цих співмножників, оскільки вони між собою в різні моменти часу, взагалі кажучи, не комутують. Тому правило Т-впорядкованого добутку, що час у нас іде якби справа наліво. Ліворуч стоять максимально те, щоб максимально в майбутньому. Так. Відповідно. А в цій формулі поля вони стоять в представленні взаємодії чи? Що вони просто в... Ну, в даному випадку це якісь оці от операторозначні узагальнені функції. Ну, я маю на увазі, а еволюція, ну, гамільтоніан, де він захований? Еволюція відносно гамільтоніана. Так, да, це взаємодія, це поля з взаємодії. Це... Окей. Ну, дякую. Тут мається на увазі, що отаке фі, да, це оператор, а отаке фі – це його власне значення. Це вже функція, яка задана на оцьому листі Т дорівнює константа. Ні, я скоріш про наступну формулу питаю. Так, сенсі, так. Тут, ну, отут це якісь їх, це значення на краях, значить, да, ну, я трохи про це далі скажу теж. Ну, ні, я скоріш питаю, от, ну, взагалі еволюція, вона захована, справді, це представлення Гейзенберга, да? Еволюція захована всередині. Так,
Так. Ага, дякую. Так, значить, і от у нас ось такий, значить, корелятор можна отримати із цієї формули ось таким чином. Значить, далі можна ввести такий от об'єкт, називається зв'язний твірний функціонал. Ну, зв'язний, тому що можна показати, що він є сумою зв'язних, лише зв'язних діаграм. Якщо тут, якщо оцей функціонал Z, він розкладається там в суму всіх діаграм Фейнмана, зв'язних, незв'язних, скільки їх там є, ну і тут залежить від зовнішнього цього джерела, то WM буде сумою лише зв'язних діаграм Фейнмана. Так. Тепер ми можемо ввести ось такий об'єкт. Ну, да, мабуть, варто було позначати якоюсь іншою буквою або додати якийсь інший знак. Ефективне або середнє поле, яке визначається через оцей зв'язний функціонал. Ну, або якщо підставити оцей вираз через логарифм, да, буде, його можна так само виразити і через z. І ефективна дія. Ефективна дія визначається отак. Значить, тут это фі, значить, що таке это фі? Це такий, таке значення джерела, що зв'язане, що відповідно йому середнє поле має значення фі, задане значення фі. От. Тобто ми маємо ось оце співвідношення, да, оскільки W у нас це функціонал від джерела. Тепер, якщо робити, якщо розуміти цю формулу і намагатися її обчислити в лоб, то ми маємо оце ось рівняння обернути і отримати вираз для джерела, як там для джерела через оце от середнє поле. Ну, але так ніхто не робить. Насправді це дуже складна задача. Але навіть якщо ми тут просто пишемо це так суто символічно, то насправді все одно навіть із такого, в рамках такого суто символічного розгляду можна вивести деякі цікаві властивості цієї ефективної дії. Значить, перша властивість ось така, тут простим функційним диференціюванням можна вивести ось таку формулу. Значить, і це інтерпретується як ефективне рівняння поля з квантовими поправками. От у відсутності джерел це буде просто ось таке рівняння поля. Значить, і воно може мати якісь нетривіальні розв'язки. Що важливо, і це інтерпретується, вважається, тому що в цій ефективній дії в тому числі сидять всякі нетривіальні, ну, не вакуумні стани, тому що вакуум – це якби порожнеча, да, а тут можуть сидіти, ну, основні стани, да, стани з якимось нетривіальним фоновим полем. Наприклад, там можуть сидіти, ну, стани, де такий простий приклад, якщо у нас є поле Хіггса, да, то в нульовому наближенні ефективна дія, як ми далі побачимо, це просто класична дія. Значить, там є нетривіальний основний стан, нетривіальний розвиток фі дорівнює константа, як мінімум. А також, якщо туди додати ще, наприклад, калібрувальне поле, з яким це поле буде взаємодіяти, там можуть з'явитися ще й якісь розв'язки типу монополів Тхофта-Полякова. Тобто в цьому сенсі якби ефективна дія – це нова S-матриця, тому що в ній сидять не тільки корелятори, ну про те, як в ній, як через ефективну дію виражаються корелятори, зараз буде на наступному слайді. Значить, але в ній сидять іще, в ній сидить іще і інформація про ось такі нетривіальні основні стани. В цьому сенсі вона навіть трохи дає інформації трохи більше, ніж S-матриця. Так,
Ну, а тепер, значить, як обчислюються корелятори? Корелятори обчислюються яким чином? Значить, взявши послідовно оцю, ну, для початку двохточковий корелятор. Значить, взявши ось дві такі похідні, можна послідовно обчислити, провести ось такі обчислення, ну і побачити ось такий результат. Тут в мінус першому мається на увазі обернення оператора, да? Тому що цей ось, ця ось друга похідна буде якимось оператором, а тут ми цей оператор обертаємо. Тобто знову ж таки, ну, це знову ж таки аналог того, як звичайний пропагатор пов'язаний там із класичною дією, ну, не пронормований пропагатор. А, і вираз для похідні, якщо у нас, тут ми тримаємо в голові, що у нас джерело є, залежить від поля, да, вони, що джерело і середнє поле оце, одне і те саме в певному сенсі, тому що ми якби сідаємо на оцю поверхню, яка визначається рівнянням, да, ефективного поля. І тому можна написати ось таке. Ну і написати вираз для всяких вищих кореляційних функцій. Тобто вищі кореляційні функції вони отримуються просто послідовною дією ось оцих ось послідовним диференціюванням, знаючи вираз для двохточкового корелятора, їх можна отримати. Ну і ця формула допускає досить просту інтерпретацію. Значить, ми можемо написати ефективну дію як якийсь ряд по ступенях цього середнього поля. Так, значить, от, G0 в мінус першому, ну, тобто це квадратичний доданок, G0 в мінус першому за означенням від поля не залежить. От, а тоді ми можемо написати для початку такий вираз для оцього от ефективного пропагатора, який стоїть у виразі для двохточкової кореляційної функції. Так. От, що допускає ось таку діаграмну інтерпретацію, так, що якщо лінія відповідає просто G0, а ось це ось відповідає, ось, ну, оця от така жирна вершина відповідає ось такі от другі похідні. Значить, ну і да, відповідно теорема, що будь-який корелятор можна виразити через ефективну дію як суму деревоподібних діаграм. Де вершини це буде відповідатиме, ну, даватимуться якимись ось цими вищими доданками в ефективній дії, а ребра оцим ось пропагатором G0. Так, і це, ну, насправді дуже великий результат, тому що це з іншого боку значить, що в ефективній дії, ну, фактично заховано всю структуру теорії поля. Отримавши ефективну дію, ми розв'язали теорію поля. Там же в цій ефективній дії сидять усі її розбіжності. От якщо ми обчислили ефективну дію і знайшли спосіб впоратися з розбіжностями теорії поля, то все, ми розв'язали теорію поля. А можна питання? Так, звичайно. Так, а тут сказано, ну, твердження теореми. Щось тут n-та похідна від v. Да, v – це от сума всіх оцих вищих доданків. Да. Угу. Ну, просто в формулі 17 там тільки другі похідні від v. Так, да, тому що це вираз для цього, по суті, для двохточкової кореляції. Так, ага. По суті, ну, от видно, що ось ця штука, да, ось реально це ось об'єкт, оцей другий доданок, от він входить лише в двохточкову кореляційну функцію. Ага.
А якщо тут, то видно, що ну, це теорему цю досить просто довести, якщо побачити просто, ну, придивитись уважно до цієї формули, яка зараз на екрані, і побачити, що функційне диференціювання тут, воно ж діє на двохточкову кореляційну функцію. Да? Угу. Воно може з чим тут, якби, за що воно тут може зачепитись? Воно може зачепитись або за поле, в такому випадку у нас виходить ну, вільний кінець, а, то, якийсь якби незв'язаний фрагмент. Да? Або воно може десь тут зачепитись за ось оцей от за V, да, за якісь вищі доданки. В такому випадку воно якби доклеює до вершини от якийсь хвіст. Ну, хвіст ось такого вигляду. Да? Тому циклів там ніяк не вийде. Там виходитимуть тільки дерева. Ну, а можете трохи ну, переказати, мабуть, ну, як там буде влаштовано правило Фейнмана для цих графів? Ну, тобто я не дуже зрозумів твердження, що вершині відповідає там n-та похідна від цього потенціалу. То у вас буде нескінченно багато типів вершин, чи що? Так, звичайно. Тут... Раз. Так, так. Тому що... Можна думати, так, що це твердження про реорганізацію просто діаграмної техніки. Ну, ми просто виділили зв'язні вершини і переписали всі діаграми, використовуючи зв'язні частини від діаграм. Так, так, звичайно, правильно. Тому що отут у нас W – це сума всіх зв'язаних діаграм, а ефективна дія насправді це сума одночастинково незвідних діаграм, тобто таких, які не можна розбити на дві частини, розрізавши одну внутрішню лінію. От. Відповідно, ну, насправді, просто чому я не говорив це раніше, тому що, наприклад, у книжці Вайнберга, яка тут у мене зараз лежить, то там доводиться оцей другий факт, що вона є сумою, що ефективна дія є сумою одночастинково незвідних діаграм, через перший, через оте твердження про те, що будь-яку діаграму можна отримати як... що будь-який корелятор можна отримати якось таку деревоподібну суму деревоподібних діаграм, взявши замість класичної дії ефективну дію. Ну, та просто у Вайнберга це написано трохи по-іншому, у нього починається відразу з континуального інтегралу, а тут я починаю з операторної теорії поля, тому що ну, для мене це важливо, що тут можна перекинути місток до тих речей, які формулювались насправді в операторній теорії поля, які з ну якби якщо і є ці формулювання цих тем в літературі на основі там формалізму континуального інтегралу і ефективної дії, то ну принаймні вони дуже досить рідкісні. Я їх, чесно кажучи, не зустрічав. Значить. Це стосується тієї ж ер-операції Боголюбова, про яку я вже говорив. От. Значить, оце така загальна властивість ефективної дії. Да, дійсно, ефективна дія – це просто, ну, це фактично просто спосіб пересумувати, по-іншому пересумувати діаграму. Тепер важливо те, що її досить, що для неї існує спосіб обчислення, ну не лобовий, не той, який якби спадає на думку, от, дивлячись на ці формули, так? А спосіб обчислення через континуальний інтеграл. Ну, для цього спочатку давайте дискретизуємо наш генеруючий функціонал,
Значить, да, для оцих от власних станів можна написати ось таку. Ну, це досить загальний факт, так? Якщо у нас є якийсь такий оператор, да, це можна ще стосовно попереднього трохи згадати. Ось там, щоб потенціал обчислювати, ну, там якісь його там третє, четверте там похідні, це буде відповідати там якимось там, ну, якщо рахувати за допомогою діаграм Фейнмана, то там це буде петлєві якісь розклади, так? Так, безумовно, це буде видно трохи нижче. Дайте мені розповісти. Це якраз краще видно через континуальний інтеграл, петльову структуру ефективної дії. Так, значить. Спочатку ми можемо це так дискретизувати, да, беручи суму по всіх проміжних станах, то тут точна рівність поки що. Далі ми беремо до уваги, ну, ось таку просто властивість, яка досить загальна. Якщо у нас є якийсь цей простір, то в ньому щось таке має виконуватись. Так, відповідно, якщо ми... Це значить, що от якщо у нас тут ну, якісь малі, да, проміжки, якщо у нас тут малі проміжки часу між ТК плюс 1 і ТК, то ми можемо написати ось такий вираз. Так, плюс там, да. Плюс те, що прямуватиме до нуля, якщо ми спрямуємо максимально, будемо подрівнювати розбиття. Так, далі можна використати, далі у нас є якісь, між цими полями у нас є якісь комутаційні або антикомутаційні співвідношення. Ну і в якийсь момент Т0 ми можемо побудувати цю алгебру. Тут це пряма аналогія з квантовою механікою. Але видно, що тут, ну, не дуже добре означені об'єкти типу дельта-функціоналу. Да? Тобто добуток по всіх точках простору від таких от дельта-функцій. Тобто, ну, щось не дуже добре означене, ну, але це просто пряма аналогія з квантовою механікою. Важливий тут момент те, що для того, щоб отак от в лоб провести цю пряму аналогію з квантовою механікою, треба виходити в несепарабельний гільбертів простір. Тобто, згадуючи означення фі представлення, ми вважаємо, що ті власні вектори, які відповідають різним полям фі, незалежні. Значить, у нас базис цього гільбертового простору нумерується не те, що континуальною, да, континуальним індексом, а індексом функційним. Функцією нумерується. От. Тому все це, ну, не треба сприймати надто серйозно. Просто важливо, тут для мене важливо було перекинути місток між операторним формулюванням і континуальним інтегралом. Так. Значить, в якийсь момент Т0 ми можемо представити цього, ми можемо якось припустити, що оператори в якийсь момент Т0 мають якесь дуже таке просте представлення. Ну, в інші моменти, звичайно, еволюція їх відразу зробить складнішими. От. І тому у нас можна обчислити ось такий матричний елемент, врахувавши, ну і важливо, що за рахунок оцього ізоспектрального співвідношення це буде справджуватися і в будь-який момент часу. Тому ми можемо вставити сюди власний стан імпульса, і вставивши сюди, власне, і далі, використовуючи комутаційні, оці наші канонічні співвідношення, комутаційні або антикомутаційні, посунути всі наші імпульси, оператори імпульса, ліворуч від операторів поля.
І тоді ми можемо, тоді у нас, тоді ми легко можемо взяти тут, обчислити цей матричний елемент. У нас отут уже тільки якісь функції, а не оператори. А тут от два таких матричні елементи, які знову ж таки з цього дають досить ось таку от просту штуку. Ну, збираючи це все докупи і переходячи до неперервної границі, ми бачимо, що у нас є ось такий вираз для цього твірного функціоналу через континуальний інтеграл. Так, ну якщо у нас, наприклад, гамільтоніан, наприклад, квадратичний по пі, то можна взяти один континуальний інтеграл явно як гауссовий. І у нас вийде тут просто класична дія. Для ферміонів там трохи по-іншому, але теж, в принципі, виходить ось таке. Значить, тепер ми підставляємо означення ефективної дії от сюди, в наш континуальний інтеграл. Відповідно, і ми отримуємо, фактично ми отримуємо, що ефективна дія визначається ось таким самоузгодженим рівнянням. Тобто, знову ж таки, ну, в літературі не дуже звертають увагу на те, що це самоузгоджене рівняння, фактично, хоча, мабуть, так, з точки зору якоїсь очистки математичної совісті, варто було би подосліджувати, яка тут у нас є свобода і так далі. Але це рівняння допускає нам не треба будувати загальний розв'язок, нам треба знайти хоч якийсь розв'язок. Значить, і цей хоч якийсь розв'язок ми шукаємо простим ітеративним методом. Значить, давайте ми, ну, оцей ось вираз, він відразу наводить на думку, що можна зробити якесь отаке розбиття, так? Якщо ми зробимо оце ось таке розбиття, тоді легко побачити, що у нас отримується щось ось таке. Ну, V тут це інше V, це не те V, яке було в ефективній дії, да? Це якісь вищі просто доданки з класичної дії. Лінійний по оцих от полях відхилень доданок, він просто знищиться там, ну, це досить легко побачити, що він просто знищиться тут от, ну, що тут, відповідно, ми розіб'ємо оцю похідну, да, на суму похідних. Тепер далі. По V ми можемо розкласти це все в ряд Тейлора по ступенях V. І якщо ми це зробимо, то те, що у нас залишається під експонентою, це гауссовий інтеграл, який можна легко взяти. Тому наступний після класичної дії порядок в ефективній дії, поправка, це ось такий трейс від логарифму. І це, да, це однопетлюва поправка ефективної дії. Тобто, ну, а V, члени взаємодії даватимуть уже далі вищі петлі. От. Ну і ця однопетлюва поправка виглядає приблизно однаково для будь-якої, ну, принаймні от на такому рівні, однаково для всіх теорій поля. А в якому сенсі тут трейс? Це функціональний трейс, да, не функціональний? Так, тому що це буде якийсь оператор. Це ж буде якийсь оператор. Ну, я думаю, що от обчисленню цього трейсу можна присвятити якесь наступне заняття на якомусь прикладі, тому що без прикладів тут уже не дуже цікаво. От. Ну, ось такі справи. В принципі, про формалізм ефективної дії в мене все, да, тут якраз майже півпари.
Давайте питання, зауваження, є час. А порівняно з, ну, з просто підрахунком фейманівських діаграм, в яких ситуаціях таке формулюємо щось нове нам дасть? Ну, по-перше, це дає нам всякі, от, в ефективні дії закодовано всякі нетривіальні основні стани. Тобто спонтанні порушення симетрії можна розглядати за допомогою цього формалізму. Ну і тут важливо, да, важливо повернутися, може, сюди. А, ну так, да, от сюди, значить, в підручниках зазвичай, звичайно, тут пишуть там із вакууму в вакуум. Насправді, те, що тут вакуум, то це не дуже важливо. Тут якраз не має бути вакуум, тут можуть бути будь-які стани. Тоді функціонал W, оцей ось зв'язний твірний функціонал, стає просто залежним від краєвих умов. Ну, від цих краєвих умов тут нікуди не подітись. Значить, знову ж таки скажу. Да? Але оці краєві умови, вони, ефективна дія автоматично залежить від цих краєвих умов, тому що у нас є краєві умови для поля. Да? Ось оце ось буде якесь складне інтегродиференційне рівняння, розв'язок якого знову ж залежить від краєвих умов. Тобто ефективна дія природним чином дозволяє ставити питання про якісь от нетривіальні основні стани. Ну, як, да, прості основні стани – це ті, в яких у нас, наприклад, фі дорівнює константа. Якась константа, ну, але однорідний. Да? Але можуть бути і неоднорідні основні стани. Наприклад, у нас може бути Z2 симетрія, да? Тобто ефективна дія може виявитись симетричною відносно зміни знаку поля. Це дуже просто, якщо там про всі доданки парних ступенів, то так і буде. А відповідно, це значить, що якщо у нас є один розв'язок фі дорівнює константа, то у нас має бути розв'язок фі дорівнює мінус оця константа, да? З іншим знаком. Відповідно, у нас може бути така ситуація, коли в якійсь одній області простору у нас один знак, в іншій області простору у нас інший знак, а між ними якась інтерполяція, якась доменна стінка, щось такого типу. Ну, про монополію Тхофта-Полякова, да, я вже казав, що якщо в нульовому порядку ефективна дія – це просто класична дія, значить все, що у нас стосується всяких топологічних солітонів, монополів Тхофта-Полякова і так далі, воно тут з'являється. Відповідно, цікава проблема насправді. А що таке теорія поля от із цими нетривіальними основними станами? Насправді оці ж результати тієї ж теореми Хага, вони говорять, що у нас основний стан, що у нас частинки дуже сильно вони залежать від фону. Тобто в нетривіальному фоні у нас будуть якісь зовсім інші нетривіальні частинки. У них буде інший спектр мас, наприклад. Ну, для доменної стінки я, наприклад, теж можу показати, як це виходить, да, що там досить цікаві зв'язані стани з'являються, які сідають на цю доменну стінку, наприклад. От, у нас все інше. Відповідно, у нас, ну і тут важливо, що да, тут можна провести аналогію із твердим тілом. Да, що де у нас теж з'являються якісь квазі-частинки. Але тут же ж проблема в тому, що ми не знаємо, який із цих вакуумів, ну, справжній вакуум. Тому що ми не можемо, наприклад, порахувати його енергію. Тому що його енергія буде залежати, ну, насправді, від перенормування, да, від констант перенормування. Тому який із цих вакуумів лежить вище, теж, за рівнем енергії, теж незрозуміло. Відповідно, якщо у нас є ось такі нетривіальні основні стани, і кожному з них відповідає нетривіальний набір частинок, і у нас немає
немає критерію, щоб розрізняти справжні частинки і квазі-частинки. Кожному фону відповідає свій набір частинок. Теж проблема така концептуальна. Ефективна дія дозволяє робити це, ну, дозволяє досліджувати це все, не чіпляючись за конкретний простір Гільберта, за конкретне частинкове представлення. Тому от, да, важливо розвивати ці функціональні методи. Чесно кажучи, мені б хотілося мати формулювання теорії поля повністю такою от мовою функцій, да, і ось таких от якихось штук, і позбутися взагалі операторного формалізму. Ну, але тут проблема із теорією вимірювань, насправді, тому що релятивістська теорія квантових вимірювань, вона значно менш розвинена, ніж нерелятивістська. От. Ну, наприклад, квантова теорія поля на якомусь нетривіальному фоні. Чому не можна просто взяти, ну, не знаю, функціональний інтеграл в нього, ну, і брати розклад навколо класичного розв'язку, який є розв'язком класичних рівнянь руху, але є нетривіальним, той самий, не знаю, згадував Леопольд Хофта. Не можна, ну, так це фактично, ну, тут теж те, тут ефективна дія дозволяє дозволяє врахувати квантові поправки для цього розв'язку. Вона дає розв'язок рівняння руху не класичні, а з квантовими поправками. Але да, якийсь розв'язок класичних рівнянь руху, ну да, звичайно, існують такі варіанти. Можна взяти його як нульове наближення. Але знову ж таки, от на рівнянні поля з'являтимуться теж квантові поправки. Ну, така квантова картинка. Можна я скажу ще, ну от відповідаючи на Коліна питання, ну таке дуже наївне спостереження, таке інженерне, що ну ось можна там рахувати статсуму, наприклад. Але логарифм статсуми, ну, більш ефективніше виявляється, що рахувати. Ну, тому що, коли рахуєш статсуму, ну, в КТП, то там багато чого ти там враховуєш двічі, чи тричі, чи там ось. Ну, і коли тут переходять до ефективної дії, то це ще більш ефективний спосіб це рахувати, ці діаграми. Ну, тобто, перехід від статсуми до логарифму статсуми – це, ну, ефективність х2, а ще до ефективної дії – це ще х2. Ні, ну, я розумію, що з точки зору підрахунку діаграм логічніше рахувати тільки зв'язні діаграми там, тут я цей перехід я комбінаторно не розумію, але готовий повірити. Але мені цікаво, чи, ну, принципово це якийсь новий об'єкт, чи це просто спосіб запакувати стару складність, ну, більш зручне обчислення якесь. Чи є десь нееквівалентний переход, не знаю, чи це еквівалент на підрахунку діаграм Феймана, чи ні. Це, ну, не... тут така справа, що якщо ми вводимо оці ось середнє поле, угу, то це вже якийсь нетривіальний перехід, тому що звичайно, ну, традиційна техніка, вона неявно припускає, що, ну, якщо ми вважаємо, що ми просто в лоб беремо класичну дію та беремо квадратичну частину, залишаємо, да, по всіх взаємодіях розкладаємо. Неявним чином така техніка припускає, що у нас середнє значення поля. Ну, воно добре працює, як розклад навколо нуля. Да? А якщо у нас не нуль, реальний вакуум, ну, реальний основний стан, що у нас в реальному основному стані щось відбувається? Угу. Ну, а де, от, якщо порівнювати з операторним, початковим операторним формулюванням квантової теорії поля, де ми щось нове, як це ставить? Де нееквівалентність цієї ефективної дії і
операторного формалізму? В який момент це трапилось? Коли ми припустили існування середнього поля? Ні, воно, в принципі, має бути, ну, еквівалентність з'являється тут у кінці. Да? От я не знаю, як отримати цей вираз в операторному формалізмі. Може, якось можна отримати. Mm-hmm. Я не знаю. Тобто тут переваги формалізму ефективної дії порівняно з операторним формалізмом, ну, вони такі ж, як взагалі переваги, це в першу чергу переваги континуального інтегралу над операторним формалізмом. Mm-hmm. От. А в порівнянні з звичайним обчисленням через континуальний інтеграл, ефективна дія дає от можливість розглядати нетривіальні всякі основні стани. Угу. Більш зручно якось про них думати, да? Да. Ну і тому насправді один із тому от ефективну дію дуже люблять, наприклад, в там, коли пишуть КТП в нетривіальній метриці, а у викривному просторі. Угу. Не всі проблеми із тим, що у нас неясно, який у нас основний стан, які у нас частинки, вони вилазять. Угу. Тому що операторний формалізм, він потребує, щоб нам треба задати, в якому ми просторі Гільберта живемо. А виявляється, що у нас в залежності від фону виходить різний простір Гільберта. Угу. І у нас виходить тоді проблема курки і яйця. Ми спочатку... Для того, щоб ми могли порахувати цей фон із квантовими поправками, да, який у нас буде основний стан, ми повинні якось провести це обчислення. А для того, щоб провести це обчислення, ми повинні сформулювати на оператори, да, задати оператори. Задати оператори в якомусь просторі Гільберта. Простір Гільберта він потребує частинкових станів. Ці частинкові стани залежать від фону. Замкнене коло. А ну ще хотів сказати маленький коментар. Ну ось я такий сюжет знаю, що там ну, дуже гарно таку знайти було б величину, якийсь функціонал, який би ми проваріювали, і ми б отримали там наше поле, як, ну, і, ну, типу, як в класиці, ми там маємо якусь дію, проварювали, ось вас там якісь рівняння руху, ось. Ну, і ефективна дія в КТП, це вона, ну, дозволяє також, ну, таким же чином думати, але тільки тут буде несхищено багато додатків по постійній планці. Ну так, але ефективну дію ми можемо порахувати до якогось, до будь-якого порядку. Далі це вже технічна така пертурбативна задача, звичайно. От. Ну от усілякі там інстантони, тут також можна таке побачити. Мають бути. Ну, що стосується топологічних солітонів, то вони ж більше залежать від алгебри полів, насправді. Як там влаштовані з симетрії цих полів. І, відповідно, вони, да, ну, вони може матимуть інший вигляд, трохи інший вигляд за рахунок квантових поправок, але вони ж будуть, да, десь такі ж. Вибачте, а можна питання? Так, звичайно. А те, що ви розповідали, десь описано в літературі? Так, ну я розповідаю за сумою джерел, які я читав. Тому що, наприклад, у Пескіні-Шрьодері ефективна дія є, але там вона написана, ну, так, що не дуже добре це зрозуміло. Найкраще, мабуть, написано в такому підручнику, зараз я зараз не згадаю точно, але підручник із квантової теорії поля в кривому просторі.
Паркер Томс, автори. Quantum Field Theory in Curved Space-Time. От, в книжці Вайнберга другий том «Квантова теорія поля» теж є. Ну, там трохи по-іншому, Паркер, там починається Паркер. Із... А? Вибачте, Паркер і... Томс. Просто без... Да. На мою думку, там найкраще, і там більше, там і більше про всякі інші варіанти ефективної дії. Те, чого я не торкався, всякі більш заморочені теми, типу ефективної дії Волковицького Девіта. Ну от так, в принципі, ну оце ось спосіб обчислення ефективної дії з сувом. Змінне інтегрування – це стаття Джеківа, там 78-го, здається, року. Ну, знову ж таки, там у Джеківа написано це так, що важко зрозуміти. Насправді, хоча досить прості, насправді досить прості перетворення, але у Джеківа чомусь там так написано, що... А також у Вайнберу другий том ви згадували? Так, так, звичайно, да. «Квантова теорія поля», другий том. А можна показати, будь ласка, перші слайди, то я пропустив початок. От. Перша сторінка, так? Так, це перший слайд. Ну, прямо після того. Будь ласка, титульний тоді. Я це... Ну, дякую. Поки все. А ну все, дякую. А, молодше. Ну що, будуть якісь ще питання? Ну, дивіться, значить, далі, якщо в аудиторії є бажання на наступний раз якийсь, я би міг спробувати порахувати ось одну петлю на тому прикладі, яким я власне займався, і там побачити, які там розбіжності, і трохи поговорити про це, про підрахунок розбіжності і про R-операцію. А в якій моделі це буде? На Буйону-Лазіньо. Ну, вона досить, з одного боку, вона сама по собі досить проста, з іншого боку, це нетривіально. Це вже нетривіальний приклад. Тому що, ну, скалярну теорію поля ви і так прочитаєте будь-де, ну, якось там фі в четвертому. Угу. Познайович, що ви думаєте, наступного тижня ще один семінар? Ну, не знаю, якщо буде бажання, я не знаю. Ну, мабуть, можна. Ну, я б послухав з радістю. Ну, добре, якщо є. Ну, це, власне, буде то, що ви, Сергію, раніше розсилали там, от, на архіві, там, де, да, там, де, да, воно ж рівняння Боголюбова Дежена, да? Тільки... Ну, як воно пов'язане із рівнянням Боголюбова-Дежена, да, це, ну, тому що зв'язок із рівнянням Боголюбова-Дежена, воно пов'язане, це якраз модель Намбу-Йон-Лазіньо. Да, от видно, що оцей формалізм, застосований до такої моделі, дає, да, десь аналоги рівнянь Боголюбова-Дежена, ну, якщо додати сюди ще певні перетворення. От. Мається на увазі, що тут якось можна ввести нетривіальне середнє для аномальних. Так, ну це, да, це якраз тема того чи моїх занять. От. Але от ось ця от, ну, формалізм ефективної дії, це якби вступне. Вступ до теми, без якого, ну, це основна техніка. Чудово, да. Ну, добре, тоді на наступному тижні продовжимо. Я, на жаль, не знаю, чи, ну, я просто, в мене зовсім буде незручний час на наступному тижні, але я думаю, Юра або Микола Зінович буде за головного тоді.
До речі, сьогодні не було запису. Дякую, він іде. А, іде? Іде, так. Да. Вибачте, а була об'ява оголошення про... Так, да, є розсилка, є, ну, по емейлу розсилка про семінар, і є чат, в якому. Я, на жаль, в чаті я забув викласти на початку тижня, але була розсилка по емейлу. А на сайті не було. Я в розсилку не входжу. Тому... От питання на сайті ТФ було чи не було? Ой, от я не знаю. Це... На сайті ТФ... Мабуть, треба чи на сайті подати інформацію, чи посилання на групу. А то в розсилку я не входжу, і в чати також. Тільки зараз дізнався про семінар. На сайті не було. Тому що я не отримав від Миколи. На сайті інституту нема. Щоб воно там з'являлося, треба повідомляти вченого секретаря інституту Сергія Перепелицю. І він поставить на сайт. А оскільки воно інформація циркулює тільки в межах розсилки, яку Микола Сімінякін зробив, то просто інформація туди не доходить. Тому все просто можна звернутися до Сергія Перепелиці і сказати йому, і потім йому надсилати заздалегідь. І він буде викладати на сайт інституту, і всі будуть знати. Так що просто з ним прокомунікуйте, і потім все це. Добре, так. Це ширше охоплення тоді, так. Угу. Віталій Миколайович, як краще? Мабуть, я запис можу зупинити, бо це вже якісь формальні питання.